Пані Ірино, згадайте, будь ласка, варили колись помідорову зупу. Так, чи я була не популярна не варити? Навіть. Розкажіть, як? Бо зараз як? То рідко роблять. Якщо та ні, то тепер варять харчо, а не помідорову зупу. Ну, помідорова зупа. Береться костомашки, можна варити з курки, можна варити трошки курки, я завжди мішаю. Трошки реберця волового кусочок. Кусочок курки, варіться гарний розсолик, і собі варіться помаленько, так і так, так як русів варіться, що мругає, як моя мамочка казала, мругає, таке мругає. І, ну, а в той час, що, скільки там, дві лишки, ну, залежить, 3 літри, 2 лишки рижу. Вже помила, все, поставила, готове, готую закришку. То, що я даю закришку, я не знаю, хто ще стільки всього дає, але я до того привикла. О, наприклад, базилік я собі сама сію і сама його вирощую. То так в мене основне. То є цибуля, є чесник. Я до любої страви даю чесник. Я не даю дуже багато, не так, як до студенин. От ти вже заправляєш, а трошки даю. Морква. Петрушка обов'язково, пастернак обов'язково, базилік обов'язково. Ой-ой-ой, щоб я не забула. Ну, одним словом, всі ті, ну, в кінці кропику даю, але кропик не даю листя, а даю тільки, де ще є зелений, де він ще не ствердів цей. Ну, галузка сама. Цю зелень я вискубую, а то я ниточкою зв'язую і даю. Угу. Потім то виймаю, бо там смак. А зелений кропик і зелену петрушечку, крім того, корінь то я даю. Я то все краю дрібненько, пане Тарасику, угу. Щоб то все ще з'їдало, не викидалося. Я дрібненько то все краю, то все з'їдається. І та помідорова зупа там в основі ще помідорку засмажуєте чи як? Ні. Не доходимо ще. Помідори. Помідори я їх попарую, шкірку знімаю, тоді краю на кусочки і виру їх. Так само, як я роблю томатний сік. Потім перетираю через друшляк, через такий густий друшляк, желізний. Перетираю то через друшляк, то вже там нема ні зернятка, нема нічого, чистенький. І вже тоді, я вже зварилися костомашки, вже я закришила, костомашки зварилися, риж вже зварився, а тоді я ляю той помідоровий сік. Залежить, скільки я варю зубки. Ну, я його ляю досить. Ага, ще не забути дати цукру. До любої зубки, до борщику, до капусняку. Киньте вонячок, лижечку цукру. Не зважаючи, що ви варите, до кожної страви лижечку цукру і побачите, як зміниться смак. Дуже гарно, дякую за рецепт.